Добрий вечір. Я рада всіх вітати в цьому соборі Софії Премудрості Божої на території заповідника Софія Київська. Мене звати Галина Григоренко, і я є генеральною продюсеркою незалежно відкритої платформи Open Opera Ukraine, організації, яка об'єднує професіоналів у прагненні змінити культуру співвідносин музикантів і аудиторії. Ми робимо це через сучасні оперні постановки, через музичні дослідження, через репрезентацію власної української музичної спадщини, через професіоналізацію молодих талантів і розвиток аудиторії. Сьогоднішній концерт є першою подією нового проєкту, який розпочали ми цього року «Музика Сакра Україна. Партесний вимір». І, власне, сьогоднішній концерт став можливим завдяки мрії. Мрії, яку мали ми з колегами. Мрія, навколо якої ми змогли об'єднати різні інституції різних людей. Це мрія про те, як через мистецтво ми зможемо віднайти і усвідомити власну ідентичність. Хто ми є, звідки прямуємо і куди прямуємо. Музика, яку ви сьогодні почуєте, це музика була створена в 17 столітті в епоху барокко. Епоху, коли, власне, формувалася, напевно, ідентичність української нації. Епоха, коли наша молодь навчалася в єзуїтських колегіях, коли еліта нашого суспільства намагалася асимілюватися в західноєвропейську культуру. І, напевно, завдяки цьому це проникнення західноєвропейського барокко і осмислення і трансформація на наших теренах дала цей величний пласт нашої культури, який зараз називається українське барокко. Власне, в цю епоху відбулося дуже багато подій, які визначають нас сьогоднішніх. Зокрема, наприклад, відбулося відновлення цього величного собору, який після занепаду, який було відновлено завдяки старанням Петра Могили. І ми можемо з певною долею вірогідності сказати, що саме тут звучала та музика, яка була написана Миколою Делецьким, композитором і героєм сьогоднішнього концерту. І, власне, ми маємо можливість сьогодні скористатися машиною часу і спробувати уявити собі, як звучала ця музика в цьому соборі. Навколо мрії ми об'єднали зовсім різні інституції. І мушу сказати, що цей проєкт став і для нас викликом, і для багатьох людей, які долучилися до цього проєкту. В першу чергу ми вдячні національному заповіднику Софія Київська, які радо прийняли нас тут і дозволили відтворити цей концерт в цьому просторі. Ми дуже вдячні факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського Національно-педагогічного університету імені Драгоманова, який, власне, став нашою репетиційно-дослідницькою базою. Ми змогли об'єднатися з академічною наукою, і наша наукова консультантка проєкту Євгенія Ігнатенко сьогодні з нами в залі. Академічна наука, яка протягом вже майже півстоліття відкриває світові величне явище українського партесу. Ми змогли об'єднатися з філологами Національної академії наук України, які допомагали нам у відтворенні вимови, адже українська мова за більше ніж 300 років, звісно, що змінилася. Ми об'єдналися врешті-решт з кафедрою звукозапису Національного університету імені Карпенка Карого, тому що для молодих студентів буде сьогодні величезна практика спробувати записати для історії той концерт, який відбудеться сьогодні. І врешті-решт об'єднання багатьох людей, інституцій навколо нашої мрії дає нам змогу впевненості говорити, що партеси, слово, яке, власне, походить від слова «партія» або «книжечка», це те, що було у кожного співака, який виконував цю музику власною своєю такою методичкою, та, що він виконував. І кожен з них був солістом, кожен з них ніс відповідальність за свою партію і, більше того, ніс частинку колективної відповідальності за загальний результат. Власне, так само всі ми, учасники цього проєкту, несемо свою частину відповідальності за той великий і, сподіваємося, вражаючий результат, який буде сьогодні вами почути і ви зможете його оцінити. Тож, я думаю, що цей результат так потрібний нашому суспільству – в прагненні віднайти свою ідентичність, усвідомити її і зробити це в цілком сучасний і прийнятний у всьому світі досвід, спосіб, тому що історично поінформоване виконавство, яке для нашого проєкту Open Opera Ukraine є визначальним,
Це означає що? Що ми намагаємося відтворити музику відповідно до того контексту, до тих умов, в яких вона була створена і в яких виконувалася. І з боку виконавців, і намагаючись думати, як це було сприйнято слухачами в той час. Тому це і для вас певне випробування, і для нас. Я сподіваюся, що сьогодні ми всі пам'ятаємо, відключаємо мобільні телефони. Не просто відключаємо, а ставимо їх у авіаційний режим, щоб не заважати техніці працювати. І я з величезною приємністю передам слово нашій програмній директорці Анні Гадецькій, яка, власне, і буде вашою провідницею сьогоднішнього вечора. Добрий вечір, дорогі друзі. Для будь-кого, хто хоча б раз чув партесні концерти, почути їх знову щастя. А тим більше щастя почути музику, яка звучатиме фактично вперше. Тому що приводом для того, щоб партесний проєкт, який ми маємо на меті мріяти, що буде тривати десятиліттями, мав привід цього разу, і цей привід дуже поважний. Тому що наприкінці 2018 року у Варшаві в рамках державної освітньої програми, яка називалась «Державна програма гуманітарної розбудови», було здійснено публікацію творів Ділецького, а зокрема літургії, вечірні та концертів для чотирьох голосів, яку впродовж 2 років готувала з навчання творчості Ділецького музикознавиця білоруського походження з Росії Ірина Герасимова. Нею були знайдені і атрибутовані, була знайдена авторська атрибуція концертів Ділецького, і ця збірка вийшла, і фактично ми перші, хто буде виконувати концерти з цієї збірки. Це, звісно, що дуже така хвилююча подія. Для будь-кого, хто знайомий з партесною творчістю, відомо, що це творчість, яка призначена для дуже віртуозних, дуже професійних, дуже обізнаних співаків. Але у нас не було можливості такої, щоб ми готували так, як це було колись, руками людей, які знають, як співати, які, звісно, що є настільки воцерковлені, що вони розуміються на всіх контекстах, які пов'язані з тими текстами. Тому ми вирішили назвати свій проєкт «Партесною лабораторією». Тобто самим собі створити умови, за яких ми хотіли би спробувати виконати цей грандіозний спадок. Які це були умови? У нас було 2 місяці для того, щоб ми могли активно працювати над цими концертами. Ми обрали співаків, які є всі беззаперечно фахівцями і фахівцями найвищого рівня. Головне, що у нас в команді є фахівчиня, яка знається і на західній традиції, і на східній традиції, тому що партеси – це вимір, який поєднав схід і захід, і тому для того, щоб відтворити всі барви, які притаманні властиві цій музиці, необхідно знати і західну традицію, і східну. Наталія Хмілевська, наша артистична директорка і хормейстерка, яка займалася впродовж всього цього періоду підготовкою проєкту, має досвід співу ренесансового, барокового, ансамблевого, а також сольного, і є людиною, яка знається з різними практиками, які пов'язані з церковним співом. Тому вона долучилася до того, щоб спробувати віднайти ті різні барви. Ви сьогодні побачите наші експерименти щодо складів, які будуть сьогодні виходити на сцену. Це буде як ансамблевий спів, так і фактично сольний, який передбачався партесною музикою, коли один співак буде співати одну партію. Ну і для того, щоб все це відбулося, ми знову ж таки просимо вас не користуватися мобільними телефонами, не користуватися фото- та відеозйомкою під час співу, оскільки ми прагнемо записати і видати диск цієї музики, і спробувати уявити собі, що ви знаходитесь в столітті, коли, власне, люди чули одноголосну музику, а потім з'явилося щось, от що зараз ви почуєте. Я запрошую всіх учасників партесної лабораторії. У вас є програмки концерту, ми рухатимося по цим програмкам.
І перший сет концертів зараз прозвучить. Отже, учасники партесної лабораторії, а також артистична директорка і хормейстерка проєкту Наталія Хмілевська.
Thank you.
Хормейстер концерту, який щойно прозвучав, Олександр Лось, який співав. На титульній сторінці варшавського видання є присвята. Вона звучить наступним чином. Моєму дорогому другові Ніні Олександрівні Герасимовій-Персидській. Це присвята дуже знаменна. Це присвята Ірини Герасимової, Ніні Олександрівні Герасимовій-Персидській. Такий дивний збіг прізвищ, вони не є родичами. Тому що саме Ніна Олександрівна Герасимова-Персидська, була першою людиною, яка відкрила Делецького композитора. Делецький був відомий як науковець своїм трактатом, який був дуже поширений, «Граматика мусикійська», але про його музику нічого не знали. В статті, яка з'явилася всередині 70-х років, я, готуючись до концерту, її прочитала, написано те, що є актуальним і нині. Ніна Олександрівна пише, що ми дуже багато знаємо про культурні контексти, про історичні події. Ми знаємо, як звучала музика, ми звертаємось до описів того, як на неї реагували. Але що, власне, за твори звучали? Ми маємо піти до архівів і почати розшифровувати цей пласт. І вона це зробила. Те, що було дуже непросто для будь-якої людини, тому що це музика, яка потребує вивчення нової мови. Мови інакшої музичної грамоти, тому що партесні твори не написані такою нотацією, яка є звиклою десь з 19 століття вже остаточно. Вона написана київською квадратною нотацією, що була, до речі, якраз також проривом в 16-му, на перетині 16-17 століть. І є винаходом саме київської митрополії, бо поєднала вона західну п'ятилінійну і східну невмену нотацію, і потребує вона певних навичок щитування. Ніна Олександрівна навчилася це робити, і на початку 80-х років були знайдені і були опубліковані перші партесні твори Миколи Делецького. І потім, протягом років, Ніні Олександрівні вдалося збудувати цілу потужну наукову школу. Її учні працюють в різних куточках світу, і саме завдяки такій комунікації, яка не має кордонів, вдається постійно знаходити і атрибувати твори Делецького. Починаючи від трьох творів на початку 80-х років, зараз ми маємо точні відомості, що Делецькому належить десь близько 100 композицій. Уявіть собі, яке зрушення відбулося. І особливо приємно, що в нашому проєкті саме учениця Ніни Олександрівни, кандидатка мистецтвознавства, доцентка Євгенія Ігнатенко, вона присутня зараз в залі. Євгенія, вас прошу. Вона консультувала наш проєкт. 2006 року вийшло видання, дуже важливе для України, партесних творів, які також були розшифровані Ніною Олександрівною і Євгенією Васильівною Ігнатенко. І ця збірка має величезне значення, тому що фактично вона дотепер лишається єдиним виданням от з тих часів партесних творів, зокрема творів і Миколи Делецького. І готуючи цей концерт, ми постійно говорили про те, як необхідно, щоб наука, практика і комунікація назовні із різними слухачами відбувалася, тому що дуже багато відкриттів, які постійно відбуваються в закритій науковій спільноті, які мають свою мову, ці відкриття і ці знання, щоб вони потрапляли до виконавців. Щоб виконавці розумілися на тому, що з цією музикою треба робити, а ми всі, хто розтлумачує це, різні музикознавці, культуртрегери, змогли доносити вам ідеї цієї музики. Ви вже почули, що ця музика є надзвичайно емоційною і різноемоційною. Це є типовим проявом барокової доби, який позначився і на українському бароко. Особливо, можливо, це було чутно в останньому концерті, покаянному концерті, в якому на першому слові «Сегріши» було співзвуччя, яке звучало настільки загостреною, напруженою, що ми вже були в тому стані. Далі
будуть також звучати твори різної тематики, і святкові, і покаянні, але головною особливістю, на якої я хотіла би ще раз наголосити, є саме вимова, якою ми прагнули і яка є автентичною для цієї музики. Це церковно-слав'янська мова української літерації, і вона дуже відмінна від того, як ця музика може виконуватися, скажімо, в російській транслітерації. І для тієї музики, яка звучить сьогодні, в музичній граматиці є всі передумови для того, щоб співати саме цією мовою. Ми продовжимо далі наш концерт, наступні декілька творів.
Thank you.
Що ми сьогодні можемо дізнатися про Дилецького? От коли ви вийдете від сьогоднішнього концерту, можете відкрити Вікіпедію і побачите, що різні країни називають Дилецького своїм. Дилецький належить Україні, Росії, Литві, Білорусі, Польщі. І Ірина Герасимова, яка спробувала узагальнити погляди на Дилецького, вона надала ці вектори, які дозволяють під певним кутом розглядати творчість цього композитора. Це важливо знати, адже від цього залежить, що ви будете в цій музиці проявляти. Отже, Дилецький – це литовський композитор, адже він здобув освіту у Віленській єзуїтській академії, відповідно, звідти все починалося. Ми говорили, що там його професійне коріння. Крім того, там він певну частину життя провів і працював. Дилецький – це православний український композитор, який знаходився в центрі культурного життя України другої половини 17 століття, а згодом волею долі опинився у Московському царстві. Третій погляд – Дилецький – православний український композитор із російським менталітетом. І четвертий – це композитор Речі Посполитої католицького віросповідання. Зокрема, я думаю, що з огляду, наприклад, на те, що видання протестних концертів, яке відбулося наприкінці 18-го року, підтримано державною програмою польського уряду, немає сумніву в тому, що Дилецький дійсно може належати різним цим країнам, зараз різним цим країнам. Звідки така множинність? Ця множинність виникає з того, що ми майже нічого не знаємо про цього композитора. Дати його творчого шляху окреслені, ймовірно, це 1630 рік, 1690. Точних дат ми не маємо. Далі ми знаємо, що він навчався у Віленській єзуїтській академії і вільно написав свій панегіричний твір «Тога злота», який до сьогодні не зберігся. На жаль, ще в ХХ столітті цей твір в єдиному екземплярі був у Варшавській бібліотеці, але 1944 року під час того, як спалювали цю бібліотеку, «Тога злота» була знищена. На сьогодні ми не маємо жодного варіанту цього твору. Далі ми знаємо, що Дилецький працював у Смоленську певний час, де з'явилася одна із редакцій його музикійської граматики. Потім він переїжджає до Москви, де з'являються ще щонайменше дві редакції його твору, граматика музикійська, одна з яких присвячена його патрону і меценату графу Строганову. І от в одній з цих редакцій колега Дилецького пише про те, що Дилецький – житель Града Києва. Фактично, власне, і все, що ми знаємо про Дилецького на сьогодні. Це єдині відомості, які можна підтвердити. Далі – лише припущення, хоча припущення іноді виглядають дуже неймовірно. Ну, як те, що звідки походить Дилецький. Є варіант, що він походить з певного білоруського помешкання, в якому є Дилецький, або з такого ж польського, бо там також є Дилецький. Або, наприклад, в польських особливо джерелах можна прочитати, що після того, як він був в Литві, він поїхав до Варшави, де навчався у двох найвідоміших тогочасних польських композиторів Мільчевського і Яцька Ружицького. І, власне, ці композитори дали йому можливість познайомитися із надбаннями західноєвропейських колег, які і призвели Дилецького до того, що він почав працювати на поєднанні двох технік і двох таких музичних культур. Що з цим всім робити? Як з цим всім бути? Які у нас є аргументи до того, щоб виконувати цю музику тут? Перш за все, це та сама граматика музикійська, в якій є дуже багато музичних прикладів, які належать до Київської митрополії. І за правописом, за побутовими різними зразками, які там є. І ми, коли говорили на цю тему, ми постійно говорили на цю тему, зокрема, з нашою науковою консультанткою, вона сказала, є дуже таке просте припущення, яке випливає з того, ну, людині якого походження буде ціле життя так кортіти, пристосувати західноєвропейську музичну традицію, власне, до її ґрунту, до того, що
цілком укорінене в український національний мелос. А те, що музика Делецького вкорінена в український національний мелос на різних проявах, це підтверджують всі дослідники, які звертаються до його творчості, тому що у Делецького відчутні і канти, і розпів, які були притаманні саме Київській митрополії. Я думаю, що навіть ті, хто не знайомий із музикою кінця 16-17 століття, зараз відчувають те, наскільки це єдина безперервна традиція, і що навіть тип багатоголосся, використаний Делецьким, він дуже подібний до українського фольклору, в якому кожна з партій, кожен з голосів є дуже індивідуалізованим, передбачає фактично виконання солістом. Під час того, коли ми задумували цей проект, ми, базуючись на принципах історично поінформованого виконавства, намагалися знайти підходи до цієї музики, які би стилістично відповідали тим умовам, коли вона була написана. Однієї умови ми точно не дотримались, і це не є секрет, і ви це, мабуть, всі почули, у нас не співають дисканти. Тому що верхні голоси за часів 17 століття, звісно, що співали дисканти, дишкантики, дуже часто Ніна Олександрівна використовує саме таку назву цих хлопчиків-співаків, з якими пов'язано дуже багато історій, які були на вагу золота, яких часто викрадали, тому що вони були аж такі безцінні. І сьогодні ми користуємося досвідом європейських колег, які також дуже часто звертаються до практики заміни високих чоловічих голосів голосами жіночими. Другою умовою був архітектурний простір. Взагалі для виконання музики будь-якого часу, навіть дуже сучасної, саме простір є однією з композиційних умов. І потрапивши на репетиції в Софії, для нас це було неймовірне випробування, тому що одна справа мати репетиції в різних аудиторіях, інша справа почути звучання цієї музики в храмі. Саме після цього концерту, якщо ви вдома прийдете і послухаєте, наприклад, твори Жоскена Депре, то, наприклад, Матет Аве Марія, його одна з найвідоміших композицій, ви зможете просто навіть, якщо вони є музичним фахівцем, одразу відчути цю спорідненість західної музики і партесної музики, яку, зокрема, поєднує увага до дисонансів. У цьому акустичному варіанті виконання було дуже відчутно, як голоси просто буквально стискаються один до одного. І в цьому є той надзвичайний стиль бароко, який кожного разу при вірному виконанні змушує нас тремтіти. Тому, звісно, що партесна музика і простір, в якому вона виконується, це дві речі, які складають необхідності. А я би ще раз хотіла повернутися до постаті Ніни Олександрівни з тієї причини, що концерти, опубліковані в збірці 2018 року, вже з'являлися і вже були відомі. Зокрема, три з цих концертів були атрибутовані Ніною Олександрівною ще на перетині 90-х, 2000-х років, як, ймовірно, твори Делецького. Звідки взагалі виникає історія з атрибуцією, з проблемами цієї атрибуції? Переважна більшість цих концертів є анонімними. Всі вони є рукописні. Те, як позначаються автори в цих рукописах, це окрема детективна історія, тому що це іноді ініціали, а іноді взагалі щось таке дуже незрозуміло, тому визначити авторство дуже непросто. Але Ніна Олександрівна запропонувала методику, за якою, ймовірно, було атрибутувати саме твори Делецького. Ця методика полягала на стильовому аналізі анонімних творів, які знаходяться в різних колекціях, зокрема і в київській колекції, і порівняння їх із тими зразками з граматики Мусикійської, які дозволяють знайти подібності. І от три з цих концертів були тоді атрибутовані, як ймовірно, що концерти Делецького, бо доводилося, що дуже багато рис, що їх споріднюють з тими прикладами, які є в граматиці Мусикійській. І зараз ми точно знаємо, тому що віднайдено джерела, в якому авторизовані ці концерти, що вони дійсно належать Миколі Делецькому. Тож,
ті кроки, які постійно відбуваються завдяки просто неймовірній енергії цієї людини. Ми дуже чекали, що сьогодні Ніна Олександрівна зможе з нами бути, але вона трохи заболіла, в неї болить горло, і ми зрозуміли, що якщо в такій прохолодній залі вона буде, то це буде не дуже добре. Що це людина, зусиллями якої була відкрита не тільки створена школа потужна, світова, дослідницька, а людина, яка очолила першу кафедру давньої музики. І ця кафедра, отак, за дивним збігом обставин, також поєднала східну гілку дослідників і західну гілку дослідників, сакральний і профанний вимір, науку і виконавства. Тож, дуже приємно, що ми завершимо сьогоднішній наш концерт твором восьмиголосним, який був опублікований 2006 року. І тоді це була презентація така достатньо камерна, але я думаю, що знаменна для всіх, хто тоді був, оскільки твори ці звучали у виконанні двох важливих колективів, тому що не так багато колективів, які системно вдаються до реконструкції і до виконання партесної спадщини. Це колектив, якого, на жаль, зараз вже немає, це колектив «Конкорд», київський ансамбль, але його керівник є з нами, це Олександр Лось, тому традиція, можна так сказати, продовжується. А інший колектив – це відомий львівський ансамбль «Акапелла Леополіс», який тривалий час займався і займається саме реконструкцією цієї спадщини, його очолював, мистецьким керівником його був відомий Роман Стельмащук, який започаткував фестиваль давньої музики у Львові. На жаль, Романа вже кілька років нема з нами, а його дружина, хормейстерка Людмила Капустіна, продовжує цю справу і трохи більше, ніж за 2 тижні у Львові відбудеться на фестивалі давньої музики також презентація протестних концертів з цієї збірки. А ми завершуємо концерт твором «Придіть і люди» для 8 голосів хормейстерка Наталія Хмілевська. Oh.
Учасників нашої першої партесної лабораторії. Іноді хвилююсь, забуваю, як звати. Євгеній Малярєвський. Ігор Коломієць. Олександр Дмитрієв. Василь Гуляк. Іван Білорусов. Сергій Біда. Сергій Колесник. Тетяна Яшвілі. Анна Чулкова. Наталія Куприненко. Олена Нагорна. Анна Павлушенко. Хормейстери Олександр Лось, Наталія Хмілевська, художня керівниця всього проєкту.
кафедрі звукорежисури університету культури, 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 університету культури.